І ми повертаємося до подій біля парламенту. Там, нагадаю, триває мітинг прихильників Саакашвілі. Всі вони рушили туди одразу, як розтрощили машину силовиків і витягли звідти політика. Що зараз відбувається біля стін Верховної Ради, дізнаємося від Євгенії Мотрич. Євгенія, тобі слово. Вітаю, Віто. Ми зараз знаходимося на вулиці Шовковичної. Ближче підійти до мітингу, аби показати, що саме конкретно там відбувається, дуже складно, оскільки там блокують сигнал інтернету. Сама будівля парламенту оточена двома лавами спецпризначенців і поліцейських, тобто Верховну Раду досить добре охороняють. На площі ж Конституції перед парламентом триває стихійний мітинг, куди прийшли люди. Це близько кількох тисяч людей, які прийшли разом туди з політиком після того, як його витягли з машини. З журналістами Саакашвілі не спілкувався і не пояснював, і не аргументував звинувачення на його адресу. Натомість вийшов і зі сцени озвучив свою позицію. Я обвиняю УЦК і СБУ в провокації, подтасовки фактів, створенні фейкових записів. Вони зробили грязнішу провокацію в силі ФСБ. Они ошиблись. Украина не Россия. Я не могла сидіти спокійно. Я прочитала, що заарештували Саакашвілі. У мене давлення піднялось. Наразі головні вимоги учасників – це ухвалення закону про імпічмент і також звільнення генпрокурора. На сцену біля парламенту виходило кілька народних депутатів з виступами і також представниця Європарламенту. Жодних провокацій, бійок чи конфліктів серйозних, на щастя, не було. Сам Саакашвілі закликав людей стояти мирно, але стільки, скільки буде потрібно. Віто? Євгенія, дякую тобі. Це була Євгенія Мотрич і останні новини з-під парламенту. Тим часом у самій Верховній Раді теж вирують емоції, сперечаються. Туди приїхав Юрій Луценко звітувати про затримання Саакашвілі. З нами наживо Інна Кондратюк. Інно, то що розповідав Луценко депутатам? Вітаю тебе, Віто. Поки колишній грузинський президент виступав на Майдані перед будівлею парламенту, під склепіння звітувати про затримання Саакашвілі приїхав генпрокурор Юрій Луценко. Він запевнив, усі дії силовиків законні. Працівники генпрокуратури прийшли до помешкання Саакашвілі з рішенням суду. Луценко каже, має усі підстави заарештувати Саакашвілі. Той, мовляв, працював на користь соратників Януковича і отримував від них гроші. Нами задокументовано оперативно, з номерами купюр, суми, які видавалися для Саакашвілі, для організації так званих народних протестів. Загальна сума фінансування, про яке йдеться на плівках, котрі ви зараз побачите, сягає близько півмільйона доларів. Згадав Луценко і про паспорт Саакашвілі, який той нібито загубив, коли перетинав український кордон. Каже, знайшли документи під час обшуків у його соратників. Тим часом тут, у Раді, ще від самого ранку стосовно затримання колишнього президента Грузії точилися суперечки. Представники фракції БПП закликали не зволікати та якомога швидше затримати Саакашвілі. Той безлад, який так звані прихильники або так звана громадськість влаштовує під час проведення законних слідчих дій, вона не личить ані Саакашвілі, ані його команді. І взагалі треба мати гідність та мужність захищати себе, якщо є дійсно правова позиція, не влаштовувати якусь анархію. З урахуванням того, що сьогодні отримані докази і оті обшуки, про які сьогодні вранці всі з нами, разом з вами читали, відбуваються у зв'язку з тим, що є обґрунтовані підозри про те, що команда Саакашвілі фінансувалася представниками команди Януковича, зокрема Курченка. А от депутати-прихильники Саакашвілі посходилися тільки на вечірнє засідання. Кажуть, він готовий судитися із нинішньою владою, а в діях генпрокурора вони угледіли замашки Януковича. То, на відміну від них, Саакашвілі діє зовсім по-інакшому. Треба йти в суди, він ходить в суди. Треба йти на якісь дискусії, на якісь розмови, він ходить на ці розмови. Зустріли в будівлі парламенту ми і радника міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряка. Той припускає, що окрім сприяння у створенні злочинної групи, Саакашвілі закидатимуть і інші звинувачення.
Наразі він затриманий в рамках кримінального провадження і сприяння у діяльності злочинної організації. Я не виключаю, що це може бути не остання стаття, яка може йому інкримінуватися. Переконаний, що державний заколот, який планує здійснити злочинна організація Саакашвілі, на моє переконання, вона є злочинною, доказів цьому безліч. І на цьому у мене поки що все. Віто. Інно, дякую. Це була Інна Кондратюк і звіт Луценка про затримання Саакашвілі.